Здравствуйте! Сегодня в гостях .net певица Лама, и она сегодня будет отвечать на все вопросы наших читателей. Здравствуйте! Доброго дня всем! Начнем с первого вопроса. Дуже тішить те, що ви поширюєте якісну українську музику за кордоном. Які ще країни хочете відвідати з новим альбомом? Дякую за запитання. Ми плануємо відвідати країни, там у нас ідуть переговори зараз щодо концертів в Європі і в Америці. От, були ми в Лондоні, дуже гарно у нас пройшов концерт, там дуже якісно і дуже всі були задоволені. І також будуть концерти ще в Англії. От, і це також дуже тішить. Дякую. Наступне запитання від Антона. Куди ви пропали? Вас давно не слышно, не видно. Ну, ми нікуди не пропадали, тому що, можна сказати, ми були поза медіапростором, але в той час ми завжди працювали, тобто йде робота над нашим альбомом, над піснями, ми постійно зараз в студії працюємо, саморозвиток і в духовному плані, і в музичному, творчому, тому ми нікуди не пропадали, тому що наша музика поза часом, вона завжди жива, вона завжди буде, навіть якщо ми не будемо появлятися у медіапросторі, у нас завжди будуть концерти, тобто вони завжди є. Навіть в ті часи, де ми були, можливо, на погляд наших прихильників, фанів, непомітними візуально. Дякую. Наступне запитання трохи з гумором від Андрія. Чи можна вас запросити на рюмочку кави? Ой, на рюмочку кави? Сказав би, на філіжаночку кави. Чи цікаво мені буде в такому випадку? Але я думаю, на концерті вас можна буде побачити. Ну, я кажу, що краще приходити до нас на концерти, і дійсно там можна отримати найкращі емоції, відчуття рок-н-ролу справжнього, душевного і так далі. Дякую. Наступне запитання від Яни, не одразу декілька їх. Які у вас вподобання? Чи є у вас улюблена справа, окрім музики? Чи є у вас домашні тварини? Та хто буде? Ну, є вподобання, я люблю займатися там в якійсь мірі спортом, кататися на ковзанах, там готувати, відкривати для себе якісь нові страви, ну, придумувати свої рецепти. Ось це так, це все рівно, що музика. От коли ти твориш пісню, це дуже схоже на написання пісні. Тваринки в мене є, ну, вони зараз у мами, два котики і кролик. Яких звати? Ремікс, один котик риженький, другий Марсель. І не знаю чому, але кролика ми назвали Льоліком. Він такий смішний. Дякую. Наступне запитання також від Яни, і їх також декілька. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи не важко вам стільки років бути солісткою групи, де лише одні чоловіки? І чи є у вас найкраща подруга? Добра вам, тепла і посмішок. Ну, це не важко, тому що це команда. Її можна порівняти з родиною. Це люди, з якими ми вже дуже багато років разом, і там відчувається така справжня чоловіча підтримка, взаєморозуміння. І давати з ними концерти це найбільше задоволення, це такий, можна сказати, кайф, він завжди присутній. Це як почуття, от, наприклад, є в стосунках, які не зіпсовані, але вони є. І ці емоції вони завжди допомагають творити, і творити щось нове, писати. І тому я відчуваю більше навіть підтримку в їхньому оточенні. От, чи подруга є? У мене найкраща є, у мене найкраща подруга. Друзів у мене мало, але таких справжні є друзі. Дякую. Дякую. Наступне запитання від Олександра. Ви замужем? Ні, не одружена. Наступне запитання від Олександра. Чому іменно Лама? Ой, це вже питання трошки набридло. Давайте далі. Наступне запитання від Вані. Яке саме ярке воспоминання у тебе зв'язане з дитинством? У мене в дитинстві були яскраві спогади, пов'язані з моїми батьками, з їхніми гастролями, концертами, тому що вони в мене артисти, і вони часто мене брали з собою на концерти. І там я бачила багато різних виконавців, артистів, і це мене дуже так надихало,
Я мріяла стати артисткою з того часу. І також хороші спогади, коли ми з моїми друзями дитинства, ну нам там було десь по 5-6 років, в дворі збиралися, там створювали різні гуртки, я там вчила їх танцювати, співати, ми одягалися в різні костюми. Ну, тобто, бачите, я жила таким творчим життям з самого початку, з самого дитинства. Дякую. Наступне запитання від Віталіни. А ти би згодилась на це обнаженою? Так я вже знімалася оголеною. Були в мене такі кліпи, але це не означає, що це, знаєте, в прямому контексті там оголене тіло. Тут це дуже пов'язане з духовним світом, з чистотою внутрішнього мого, моєї реальності. Дякую. Наступне запитання від Міри. За останнє время у тебе так много інтерв'ю, хоча до этого не було новостей вообще. Я это по-доброму говорю. Рада тебе знову видеть. А ти помніш своє перше інтерв'ю? Так, своє інтерв'ю я пам'ятаю перше, ну одне із перших, в всякому разі, це Радіо Люкс. От я перший раз прийшла на прямий ефір і там познайомилася з Володимиром Анфімовим, і він потім став моїм другом близьким. Це було таке перше інтерв'ю. Чого воно мені запам'яталося? Тому що там якось так відбувалося, що журналіст сидить в одному боці, а ти даєш інтерв'ю в закритій кімнаті. І ти відчуваєш якусь таку клаустрофобію, і ти не можеш говорити, не розумієш, кому ти даєш інтерв'ю. І я відчувала, що я дуже, так як це моє перше інтерв'ю, мені потрібно було таке живе спілкування, щоб журналіст був напроти мене. І потім ми перервали це все діло, і я пересіла в іншу кімнату, і вже коли ми разом говорили, поставили по іншому мікрофон, і тоді воно таке було живе, гарне. Дякую. Наступне запитання від Валентина. Тебя довго не було видно. Що произошло за це время? А то всі спрашивают о концертах, турах, а як ти сама поживаєш? Як чувствуєш себе? Я себе прекрасно почуваю і поживаю. Також у мене все дуже добре. Ну, я вже в попередніх питаннях розказувала, що ми все ж таки нікуди не пропадали, тому що наша музика, вона є поза часом, вона без будь-яких упереджень, без будь-якого формату, без будь-яких штампів, тому я кажу, вона є і буде завжди жива. Спасибо. Следующий вопрос от Марины. У тебя есть сцена, на которой бы мечтала выступить? И скажи, пожалуйста, кто из музыкантов тебе нравится в Украине, России и США? Ну, для мене основне не сцена, насправді, не місце, де виступати. Для мене дуже важливі люди, де я виступаю, їхні емоції, їхня енергія. От. Тому сцена вже була. Сцена була MTV Music Award 2007 році, де я побачила повний екшен і сама не розуміла, чи це мене надихає, чи це мене навпаки руки опускає. Тому що з одного боку ти розумієш, який там рівень, і розумієш, коли ти приїжджаєш до себе додому, скільки треба до цього йти. А з іншого боку є і натхнення. От, які в мене виконавці? Так, в Україні, Росії, що? Ну, в Україні, звичайно, Океан Ельзи, ну це та музика, яка мене, ну от, мурашки в мене викликає з-під шкіри, це те, що впливає на мою підсвідомість дуже сильно. В Росії, можливо, Земфіра, ну це ну, не настільки сильно, як Океан Ельзи. Де ще? А в Штатах Лана Дель Рей мені подобається своєю атмосферністю, от, своєю меланхолією, інколи в мене такий стан буває. Джим Моррісон подобається, The Doors. Дякую. Наступне запитання від Віти. Як пройшов новий кліп? Які впечатлення залишились після нього? Ну, цей кліп для мене був дуже особливим, тому що порівняно з іншими, він для мене став таким екстремальним, тому що там було багато локацій і там потрібно було пірнати під воду. І я, чесно кажучи, режисер Діма Перетрутов сказав, ну, ти там будеш плавати. От, і я собі подумала, я буду плавати, так як у моєму милому, там, наприклад, це дуже красиво. А потім я щось, напевне, або не дочула, але не зрозуміла, мені сказали, що це підводні зйомки. От, а до цього ж треба готуватися. І це трошки для мене було шоком, але я виконала їх дуже добре. Тобто всі сцени, які були, падіння під водою, в пісках, там, в джунглях, я сама це виконувала, тому для мене він такий був фільм екшен, от, і я дуже задоволена цими зйомками. Дмитро також питає стосовно кліпу. Які деталі у вашому новому кліпі були придумані режисером, і які вам особисто? Як мінімум підводні зйомки не ваші, ну, тільки що пояснюю. Ну, бачите, Діма Перетрутов, він
він професійний режисер. Ми з ним знімали вже багато кліпів, і він дуже відчуває нашу музику з Віталіком. І він повністю в цьому кліпі відтворив ті емоції, стан пісні. От, а пісня вона відображає оцю мою індивідуальну реальність, пошуки, тобто самої себе в минулому, в теперішньому, пошуки самої себе в майбутньому, свого кохання крізь відстань час. Дякую. Наступне запитання від Дмитра. Як ви вважаєте, чому в Україні так важко і повільно просуваються реформи? З величезними зусиллями протягнули НАБУ і електронні декларації, але попереду ще багато роботи на шляху до євроінтеграції. Я хочу сказати, що це питання, по-перше, не до мене адресовано, а я вже роблю цю євроінтеграцію своєю музикою, якісним продуктом, і це нас максимально приближує до Європи. Дякую. Наступне запитання від Юлія. Наталі, коли вийде пісенька «Я вірю»? Значить, сподобалась ця пісенька. Вона вийде якраз в нашому новому альбомі, а він буде на наступний рік вийде. Десь на осінь ми його плануємо. Зараз ми так дуже сильно плотно працюємо. Дякую. Наступне запитання від Романа. Чи думає гурт про участь в конкурсі Євробачення? Джамала ж цьогоріч не прогадала, вибравши нетипову пісню. Угу. Ні, ну чесно кажучи, в мене не було такого бажання. І я про це дуже часто говорила, там от бути на Євробаченні чи ще кудись. Але в принципі все можливо там. Деколи ти не можеш передбачити якихось своїх бажань, емоцій. Воно дуже часто залежить від якихось ситуацій. І, можливо, там на наступний рік ми будемо там, хто його знає. Але такої конкретної цілі немає, що от я хочу на Євробачення.